Це фантастика. Так говорили про гру Еліни Світоліної на цьогорічному Вімблдоні. Вона технічно обігрує першу ракетку світу і потрапляє до півфіналу найпрестижнішого тенісного турніру. І хоча за крок до фіналу українка зупинилася, програвши чешці Маркеті Вондроушовій, все ж показала дух боротьби, підтвердивши своє місце в топ-100 найкращих тенісисток світу. А зростала і тренувалася тенісистка на цих харківських кортах. Майбутню зірку в 12-річній дівчинці з Одеси розгледів Юрій Сапронов. Це була осінь 2006 року. Я був в Одесі на матчі Кубку Девісу, Україна-Великобританія. І мені сказали, що є талановита дівчинка маленька. Я поїхав подивитись. Що вразило тоді? 12 років, великі, глибокі, дорослі очі. Батьки Еліни підписали контракт і погодилися переїхати до Харкова. Тут з нею займався тренер Андрій Луценко. Він каже, вже тоді Еліна відрізнялася від однолітків. Приходили такі діти, що, по-перше, технічно, по-друге, фізично не підготовлені. Вона вже тоді в Україні, так говоритимемо, перша. Вже результати у неї були. Нам треба було додати технічну частину і фізподготовку. Окрім природних даних, у рецепті успіху Еліни – її характер і багато праці. Це зараз можу сказати. Так, величезна працьовитість. Так, характер бійцівський. Вона вже у 15 років грала турніри. Колосальна працелюбність, жодної зіркової хвороби. А ще вона дослухається до тренера і не боїться змінювати техніку. А після паузи, пов'язаної з народженням дитини, розповідає тренер, манера гри Світоліної змінилася на краще. Зараз я дивлюся, вона така розслаблена, і це виходить свобода, і це виходить хльост, і це виходить сила удару. Тобто ось, після народження щось таке, дай Боже, щоб це залишилося. Зараз вона знайшла розслаблення, грає, нікуди не поділася її воля до перемоги. Але одна справа – це грати з м'язами, м'якими, чи затискатися. Такою ж, як Еліна, хоче стати і Варвара. Дівчинка, попри всі складнощі, продовжує тренуватися в прифронтовому Харкові. Коли вона виграє, мені дуже радісно, що вона виграла. Це приклад, як грає, більше якісь тактики для тенісу. Утім, велика війна вже наклала свій відбиток на розвиток дитячого тенісу в Харкові. Більшість вихованців зараз перебувають або за кордоном, або в західних областях. І головне, щоб Україна перемогла і діти змогли повернутися до рідного міста. Бо в Україні потужна команда саме дитячих тенісних тренерів. І вони в змозі зростити ще не одну зірку рівня Еліни Світоліної. З Харкова Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».